Ранок вдома триває. Сьогодні 13 вересня, середа. А це означає, що ми з вами отримаємо економічну консультацію в прямому етері. Зустрічаємо нашу фінансову експертку, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. Сьогодні поговоримо про курс долара. Адже фінансова криза та інфляція зараз є проблемою не лише в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді тебе бачити. Навзаєм. Ну скажи, будь ласка, чи заспокоїть, чи навпаки підготує, чи справді один долар США може коштувати 50 гривень? Дуже хотілося, в принципі, заспокоїти українців, сказати, що це неможливо, ніколи такого не буде, але скажи, як є. Це дуже важливе питання. А як ми рахуємо? По 50 – це офіційний курс Національного банку, да? Чи це буде курс комерційний? Бо ми знаємо, що все ж таки вони відрізняються. А якщо казати про комерційний курс по 50, я думаю, що він може бути дійсно, да, один долар коштувати 50 гривень, але я впевнена, що це буде не скоро. Хоча б я на це сподіваюся, думаю, що найближчих декілька років точно не буде по 50. Скажи, будь ласка, які обставини можуть так сильно знецінити гривню? Ну, ми, в принципі, знаємо, за рахунок чого у нас валютні резерви в Україні. В першу чергу вони наповнюються через експорт, коли країна в нормальні часи, спокійні часи, експортує свої товари чи послуги за кордон, ми маємо гроші валютні в Україну. Так? Але зараз, на жаль, у нас експорту дуже мало. Тобто Україна зараз дуже мало заробляє на експорті. Що у нас є взагалі? Як гроші приходять зараз в Україну? Так. Це, в першу чергу, наші допомоги іноземних країн. Да? Але ми знаємо, що ця допомога, яка приходить в Україну, вона в першу чергу зараз йде на військові. Да? На військових, да, на все це. Тому поки що ми розуміємо, що експорту великого у нас поки що не може бути, на жаль. Да? І плюс-мінус, якщо у нас стан такий залишається, як зараз, якщо у нас ЗСУ показують класні успіхи, да? Якщо все буде добре, то, в принципі, великого курсу ми не очікуємо. Тобто курс може різко, стрімко якось вирости, якщо будуть якісь, ну, дуже такі негативні, скажімо так, новини. Але, в принципі, якщо все залишається зараз, як є, або навіть покращується, ми в це віримо, то курс у нас буде більш-менш стабільний. Але падати він не буде. Ні, не буде. Я хотіла так трошки оптимізувати. Ну, все одно, якщо ми говоримо про підвищення, та, от про цей курс долара 50, який зараз у багатьох на вустах, і коли такий курс можливий, і якою може бути в цьому випадку офіційний курс? Ну, давайте так. У нас вже на початок 2024 року Національний банк закладає офіційний курс 41,2. Офіційний курс. Це на який рік? На початок 2024-го, а на початок 2025-го 41,9. Це плюс-мінус поки що такий прогноз. Якщо у нас курс Національного банку буде зростати і далі, да, якщо він буде 41,2, наприклад, да, як зараз плюс-мінус розраховують, да, прогнозують, якщо далі курс офіційний буде зростати до 45-46, то а вже ж комерційний ми з вами побачимо вже на рівні 50. Це яка різниця плюс-мінус офіційний, да, і комерційний? В принципі, у нас буває так, що різниця може бути 1-2 гривні, а може бути 5-7 гривень. Від чого це залежить? Дуже важливо, що коли у нас є якісь ситуації в країні, коли люди виходять максимально у валюту, а коли у нас люди виходять у валюту? Коли криза у нас якась? Якась криза, да, коли якісь нема грошей, треба міняти долари. Новини. Навпаки, навіть якщо людина, якщо у Україні все більш-менш спокійно, як відбувається, як взагалі працює економіка? Люди свої гривні не міняють на долари, вони, як ми, як всі звичайні споживачі, так, ми беремо гривневі кредити, ми щось купуємо частіше за гривні, якісь більш коштовні речі. Тоді у нас гривня більш стабільна. А коли якась криза, людина думає, ті, зараз не на часі купувати якісь дороговалютні такі, скажімо, речі, да? Не на часі брати щось в кредити, і тоді ми всі свої збереження конвертуємо у валюту. Тобто ми робимо такий штучний попит на іноземну валюту. І тоді курс, може, ось цей люфт буде, ну, скажімо так, більше, аніж 2-3 гривні, ага, між Національним банком і комерційним. Юля, скажи, будь ласка, чи можемо ми, як країна, перейти на євро?
Я думаю, що це не найближчі плюс-мінус 10 років точно, тому що в першу чергу ми чекаємо нашої перемоги. Потім ми чекаємо офіційного запрошення в ЄС. Так? І навіть коли у нас вже це все відбудеться повністю, да, ми будемо повноцінним членом ЄС, ми знаємо, що країна має право залишати свою офіційну валюту, першу валюту, ту, яка і була до вступу, входу в ЄС. Так? Тому, в принципі, ми можемо отримати на виході дві валюти – гривню та другу офіційну євро. Долар. Потім євро. Або ще й долар. Але я думаю, що гривня у нас в будь-якому випадку залишиться. Навіть якщо євро доєднається до неї. Угу. Ага. Якщо все ж таки повернутися до питання доларів, гривні, як люди реагують на ситуацію під час кризи, тому що все одно зберігати там якісь долари якось надійніше, типу знаєш, що він не знеціниться. Ну, спокійніше, ну, якось, емоційно. Да, емоційно, спокійніше – це те, що нам закладалися там ще з давніх часів. Та? Чи означає це, що якщо ми маємо вже офіційні навіть прогнози про те, який курс закладається на початок 24-го року, на початок 25-го, враховуючи різницю між офіційним і комерційним курсом, чи означає це, що все ж таки людям варто скуповувати зараз долари, робити все можливе і неможливе, бігти в обмінники, міняти потрошку в кого як є можливість, але все ж таки робити це. Ну, по-перше, я точно не раджу брати гривневі кредити для того, щоб купувати валюту. Бо, на жаль, я знаю, що такі ситуації теж були, коли люди, да, ну, дійсно, населення інколи настільки хвилюється через те, що може бути стрімкий рост курсу, що просто беруть гривневі кредити, вважаючи, що це буде все одно вигідніше, якщо поміняти на валюту, а потім, наприклад, через деякий час її там по 50 здати і повернути кредити, залишатись в плюсі. Але це дуже невигідно, цього робити не потрібно. Ризиково дуже. І ми не знаємо, коли дійсно курс буде, наприклад, по 50, про те, про що ми говоримо сьогодні. Але купувати валюту потрішечки. Я взагалі раджу завжди купувати плюс-мінус на однакові суми зі стабільним проміжком часу, з однаковим. Да? Наприклад, раз на тиждень 100 доларів купити, там, як зручно родині, там, раз на два тижні там, 300 доларів, можливо, купити. Тобто ось ця регулярність і купівля на однакові суми дасть нам найкращий курс. Тому що ми дійсно не знаємо, чи буде різкий якийсь стрибок, да? Чи буде якийсь час ще у нас триматись курс, чи буде навпаки зниження. Я думаю, що ні, але все ж таки, да? Тільки якщо ми купуємо регулярно на однакові суми, тільки так у нас буде завжди найкращий курс валюти. Ну і ця регулярність, вона має бути безболісною для родинного бюджету, я так розумію. Це обов'язково. Те, що ми дійсно можемо спокійно, щоб воно просто не лежало на картці чи під подушкою, що ми можемо ці гроші поміняти і інвестувати там в майбутні якісь прогнози. Там. Так і є. Просто якщо ми маємо, от у нас зарплатня прийшла, ми маємо якісь обов'язкові витрати. Всі ці витрати ми залишаємо в гривні, тому що ми знаємо, завтра нам потрібно заплатити за садочок, післязавтра за продукти харчування, немає сенсу міняти на валюту. А ось те, що ми відкладаємо, це бажано тримати саме в іноземній валюті, щоб це було комфортно для родини в першу чергу. Юля, дуже дякуємо за конкретні і доречні рекомендації. І я вам дякую за запитання. Друзі, з нашою фінансовою консультанткою Юлією Баткаловою ми зустрінемось за тиждень, а сьогоднішню програму «Телешоу Ранок вдома» продовжимо матеріалом про Австралію. До речі, Австралію часто називають країною до гори дригом. Цікаво, чи стосується це освітньої системи, і якщо так, то чи вписується в неї українська дитина? We'll be right back.